Кожна людина горює по-різному, і через те близьким може бути складно розібратися в тому, як саме підтримати людину в скорботі. До того ж, процес скорботи – це не пряма лінія. Одного дня людина може почуватися краще, бути веселою та балакучою, а наступного – депресивною та мовчазною. Важливо усвідомлювати, що світ для людей, які переживають втрату, стоїть на місці, у той час, як повсякденне життя продовжується, як і завжди. Їм надзвичайно боляче це усвідомлювати і водночас дуже самотньо. Отже, що саме ви можете зробити для подруги, яка втратила свого батька, чи для сусіда, який змушений жити далі без дружини? Є спокуса не робити нічого і залишити людину в спокої на деякий час. Але чи правильно це? Тож поговоримо сьогодні на цю тему. Пропоную також переглянути попереднє відео із серії про горе, якщо хочете дізнатися більше про особливості процесу горя. Розуміння цього процесу важливо не лише для тих, хто переживає втрату, а й тих, хто хоче підтримати й допомогти. Те, як людина переживає горе, залежить від того, як помер її близький. Якщо людина померла природною смертю, довго хворіла, рідні мають змогу і час поговорити про те, що відбувається, попрощатися, подякувати. Тоді переживання смерті зазвичай протікає більш м'яко. Але якщо людина помирає раптово, то це зовсім інша ситуація, тому що близькі до цього не готові. Тож найголовніше – це бути поруч із тими, хто зазнав втрати. Не потрібно нічого особливого говорити. Головне – бути поруч і підтримувати. У шокуючій ситуації людині може бути складно сприймати реальність і дуже важко достукатися до її розуму. Тож найкраще у такі моменти буде тактильний дотик, як от обійми. Можна потримати її за руку. Але будьте чуйними. Не робіть цього, якщо ви помітили, що людині це неприємно. Дозвольте людині в скорботі висловитися, проговорити якісь деталі. Дозвольте їй поплакати. Важливо не забувати дітей, допомагаючи їм говорити про свої емоції. Якщо батьки приховують свій біль, то діти теж не дозволяють собі переживати ці емоції. Тому процес горя може застрягти на роки. Уникнення стоїть на шляху відпущення та примирення з втратою. Ще одна важлива річ – це намагатися поставити себе на місце іншої людини. Смерть та втрата – це неприємна тема для роздумів, і ця тема нас часто лякає. Але уявіть собі, якою була б втрата для вас. Ми ніколи не можемо відчути точно те, що відчувають інші, але ми можемо співчувати. Людина в скорботі відчуває себе дуже самотньою та сумною і потребує підтримки. А саме плече, щоб поплакати, людину, якій можна довіряти, з якою можна поговорити або просто помовчати. Як-не-як, але перебуваючи поруч, ви можете хоч трішки полегшити процес горя близької людини. Якщо ви не знаєте, що сказати, не переймайтеся. Ви завжди можете уважно вислухати. Визнати почуття іншого є надзвичайно важливим. Усвідомлення того, що ви поруч, що з вами можна поговорити і висловити свої почуття, може допомогти впоратися з відчуттям самотності, яке супроводжує горе. Тому важливіше навчитися слухати, а не підбирати правильні слова. Продовжуйте ставити запитання, цікавитися людиною. Втрата важливої людини в житті ніколи не зникає безслідно. Тому це насправді дивно, коли оточення іноді досить швидко перестає запитувати про померлого. Це дуже прикро для того, хто пережив горе. Тому що навіть якщо хтось, здавалося б, знову функціонує нормально, людина в жалобі й далі опрацьовує свою втрату. Тож ви можете відвідати людину або просто зателефонувати їй і вислухати. Це дрібниці, але важливі дрібниці. Іноді важко говорити про втрату,
Але уникнення цієї теми є ще більш болючим. Говорити про втрату дійсно допомагає. Але дайте людині, яка сумує, простір і право вибору, прислухаючись до її потреб. Важливо, щоб ви виявили щирий інтерес до її почуттів. Так ви зможете найкраще зрозуміти, про що він або вона хоче або не хоче говорити. Продовжуйте залучати цю людину до свого життя. Якщо у вас щойно народилася дитина, а донька вашого найкращого друга померла невдовзі після народження, надішліть повідомлення про народження дитини. Вашому другу може бути боляче, але буде ще гірше, коли ви його проігноруєте. Надайте йому можливість вирішити самому, як сприйняти народження вашої дитини, і не робіть цей вибір за нього. Переживання втрати вимагає величезної енергії, як емоційної, так і фізичної. У такий період складно просити допомоги. Тому намагайтеся бути уважними і запитайте, чим конкретно ви можете допомогти, замість того, щоб говорити «дай мені знати, якщо тобі щось знадобиться». Подумайте, наприклад, про те, щоб допомогти по господарству, запросити людину на прогулянку чи в кіно, приготувати для неї щось, доглянути за її дітьми чи допомогти організувати похорон. Та просто надішліть повідомлення, щоб людина мала змогу відчути, що ви думаєте про неї, або завітайте спонтанно з невеликим подарунком. Ці, здавалося б, маленькі жести мають велике значення. Різдво, Новий рік та дні народження – такі дні можуть бути особливо важкими для людини, яка горює. Ви можете запропонувати свою підтримку, запросивши її в ці дні в гості, або ж зателефонувати їй, даючи відчути, що ви не забули про неї. Як би дивно або недоречно це не здавалося, і далі запрошуйте свого друга чи родича в скорботі в гості, погуляти чи на інші світські заходи, які він раніше відвідував. Ми схильні занадто швидко думати щось на зразок. Облишу його це зараз не цікавить, йому не до цього. Але в такий спосіб ми вирішуємо за іншу людину. І це прикро, тому що лише одне запрошення може підняти настрій. І хоча буває важко допомогти комусь належним чином, це не означає, що краще не давати про себе знати взагалі. Людина в скорботі часто почувається дуже самотньою. Людям у скорботі потрібна підтримка. Проте, незалежно від того, наскільки добрі ваші наміри, є речі, які краще не робити і не говорити людині, що зазнала горя. Певні вислови можуть видатися некоректними й ускладнити процес скорботи. Наприклад, краще не говорити, що ви знаєте, що відчуває інша людина. Думка про те, що ви знаєте, що відчуває хтось інший, може змусити вас ненароком сказати щось некоректне або недооцінити, наскільки іншому важко. У цьому випадку краще вислухати, не висловлюючи свої судження чи оцінювання. Також намагайтеся не давати порад, а просто слухайте. Не питайте, як ти, запитайте, як ти зараз, у цей момент. І нехай людина висловиться. Не зловживайте твердженнями на зразок «життя триває» або «час лікує всі рани». Вони можуть змусити людину придушувати почуття смутку і вдавати, що все добре. Людина може почуватися так, неначе для смутку немає місця, неначе потрібно просто рухатися далі, ігноруючи процес скорботи. На сьогодні все. Дякую за увагу і не забудьте підписатися, підтримати це відео вподобайкою, поділитися посиланням у соціальних мережах. Бувайте!